Тариф на тепло в Одесі за грудень 2019-го зменшиться. Але не набагато. На відміну від інших великих міст України, де сума в платіжці зменшиться на 20-30%, в Одесі анонсують зміну тарифу лише на 5-8%. Не більше. Хоча і ця різниця буде доволі суттєвою для комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Щоб реалізувати постанову Кабміну, міська рада на черговій сесії має знову допомогти підприємству. Зараз йдеться про 26 мільйонів гривень. Кто-то говорит понизьте цену, тогда кто-то другой должен за это заплатить. Вот последние 3 года эту разницу в тарифах погашал исключительно городской совет, для того, чтобы это предприятие окончательно не остановилось, а продолжало свою деятельность, и в домах одесситов было тепло. Сегодня предприятие продает дешевле, чем товар, дешевле, чем его производят. В декабре действительно был резкий обвал цены на газ. Но среднегодовая цена за 2019 год никоим образом не колебается в общем итоге по сравнению там, с ценой 2017 года газа, которая тоже среднегодовая и учтена в тарифе. За кілька днів перерахований тариф вже буде відомий. Його презентують на сесії міськради, а згодом надішлють на узгодження до Кабміну. Сьогодні ви бачили, був достатньо широкий круг участников комиссии и совместно с департаментом экономики. Поэтому мы попросили и потребовали на сегодняшний день уже четкий расчет для того, чтобы мы, во-первых, могли четкий дать ответ на кабинет министров и ответить каждому одесситу о возможности расчетов декабря месяца 2019 года. Нагадаю, що йдеться лише про грудневі платіжки. Починаючи з наступного опалювального сезону, одесити будуть сплачувати по-новому. Новий тариф встановитиме 1473 гривні та буде введений восени 2020 року.